На території Мальованського лісництва, що в Шепетівському районі, поновлюють мінералізовані смуги. Лісничий Сергій Туракевич розповідає, ця процедура необхідна, аби уберегти ліс від пожеж. Мінералізована смуга під час виникнення пожежі стає перепоною для її розповсюдження на більшу площу. Ми використовуємо або дискові борони, або плуг ПКЛ-70. Плуг ПКЛ-70 він більш кращий підход для саме створення, для нарізання нових смуг, а дискові борони саме для догляду за ними. Грунт перевертається і рештки його перемелюються. Та все, що сухе, йде під низ, а земля свіже вивертається наверх, якщо по-простому. За його словами, найбільше уваги лісничі приділяють молодому лісу. Аби оперативно виявити пожежу на тій чи іншій ділянці, в Шепетівському лісовому господарстві працює 4 системи відеоспостереження з вишок лісництв, за якими стежать з центрального офісу, розповідає інженер охорони та захисту лісу Максим Михальчук. Загалом зображення з відеокамер відображається на екранах, паралельно кожен напрямок фіксується за допомогою променя на карті. Щомісячне поновлення мінералізованих смуг розпочинається з періоду ранньої весни, коли в лісі сходить сніг та настає суха погода. І триває до пізньої осені, розповідає директор Шепетівського лісового господарства Олександр Заблоцький. Заплановано порядком 300 кілометрів таких смуг, тобто ми доглядаємо за старими вже існуючими або створюємо нові. Але, як правило, ми їх проводимо набагато більше, там, в два рази більше, тому що застерігаємось від того, щоб якісь загоряння виникали. На території Шепетівського району, що є найбільш лісистою місцевістю у області, створять найбільше мінералізованих смуг, розповідає директор Подільського лісового офісу Василь Гончар. У цьому році ми запланували на території Хмельницької області створити 610 кілометрів мінералізованих смуг. Половину даного завдання ми вже виконали. За його словами, в цьому році на території лісів Хмельниччини пожеж не було. Минулого року ліквідували 13 локальних пожеж. Основна причина загоряння в лісі – людська недбалість. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.